Вибори, вибори, кандидати. Завтра вже залишаться без реклами, а сьогодні давайте подивимося ще раз на них, таких красивих. Давай, Дениско. Добре. В Росію! Юля! Юля! Что? Когда началась Вторая мировая война? Волынская резня была... Когда началась Вторая мировая война? А теперь відсмокчуєш в Яценюка. Сиди і мовчи, мент Галіною. Вот так. Ганьба! А я корову з 8 років даю, з дитинства. Підійшов, повив вимя, надоїв відро. Мої клони ходили по всій Україні з копілками і збирали полгода гроші для видвиження мене в качестві президента України. Друзья, как вы понимаете, мы сегодня говорим не столько о выборах, а о самом процессе голосования. То есть, как люди голосуют, как люди нашего города будут голосовать на этих выборах 2014 года. И взагалі за кого и за что они собираются голосовать? Ты правильно сказала, за что? А за что вот у нас... Так, я бачу это питание тут. Что? Самые яркие представители сегодняшних... Как они? Гонок, да. Сегодняшние гонки, сегодняшних выборов 2014 года. Но мы так решили, что вот эти вот представители будут сегодня с нами вести эфир. И, возможно, некоторые из них останутся до конца эфира, а, возможно, некоторые уйдут с эфира. Вот, например, я уже хочу... Ну, Дарт Вейдер, он снялся же правильно с выборов. Не, ну хай будет, он красивый. Я тебе дарю этого красавчика. О, мне подарили Дарта. Будешь с ним спать каждый день. Ми-ми-ми. Друзья, как вы понимаете, сегодняшний эфир у нас, как обычно, прямой. И также у нас, как обычно, есть соцсети, есть скайпы, есть контакты в Фейсбуке, Одноклассники. У нас еще есть опитування у ВКонтакте. Да, у нас есть опрос, и обязательно, если вы зайдете в вот 7:30 утра в ВКонтакте. Что это было? Вот это и есть этот опрос. За кого вы будете голосовать или вообще вы будете... Чи будете вы голосовать? Да, голосуйте, и мы в конце обязательно скажем, про что мы будем голосовать. А пока, я думаю, пришло время... послушать, как же будет голосовать наша новостная группа. Друзі, реклама – це, звісно, цікаво і прикольно, але знаєш, мені більше подобається наш друг-сироїд Гліб. І, до речі, в нас є відео від нього, яке ми зараз пропонуємо вам, друзі, переглянути. Доброе утро, друзі! З вами на связи опять Глеб Кутей і передача «Сила фруктов». За окном прекрасное солнышко, хочется сорвать с себя одежду, пойти на пляж, позагорать, снять футболку, но, конечно же, если у вас нету кубиков, делать вам там нечего, особенно это относится к мужской части, мужской половине аудитории. Сейчас я вам хочу показать упражнение на пресс, оно относится к виду статических упражнений. Выполняется оно следующим образом. Упираемся на локти, выпрямляем ноги. И держим в статике примерно 40 секунд до того, как начнет печь наш пресс. Друзья, когда мы меняем свое питание в лучшую сторону, конечно же, встает вопрос, как заменить сладкое. Мой совет вам – употребляйте больше меда. Ведь в меде содержится, который я много раз повторяю, фруктоза, которая практически не имеет в нашем организме продуктов распада, в отличие от сахарозы, от обычных сахаров. Еще хуже, если это вы употребляете какие-то батончики, где содержатся сахарозаменители. Второй продукт пчелиного производства – это, конечно же, пыльца. Это незаменимый продукт для спортсменов, в котором очень много полезных микроэлементов, минералов и, конечно же, аминокислот. Для меня основным идейным вдохновением было употреблять пчелиную продукцию. Это когда я прочитал книжку о князе Игоре. Когда они шли в очень длительные походы, они брали с собой исключительно сухофрукты и продукты пчелиные. Мед и пыльцу. Поэтому, ребята, кушайте больше пыльцы, больше меда, вы будете здоровы. Денисочка, мне идет коса. Ось так. Вот так. Это отлично. Лесь, я что не понял, ты на кого сейчас намекаешь? Я просто хочу себе дуже красивую косичку.
Это очень замечательно, у нас есть гости, поэтому нам надо как бы с ним пообщаться хотя бы слегка. Добре, друзья. Я спитаюся в гостя. Мені йде косичка? Так. Давай ми хоча б скажемо, хто добра ти. Людина в цій студії. У нас сьогодні в гостях в студії громадський активіст Олег Черненко. Добре утро. Доброго ранку. Доброго раночку. Доброго ранку. Як діла? Чудово. Как вообще голосуют? Как будет голосовать? Собирается голосовать активная молодежь? Ну, активна молодь, вона завжди ну, голосує. Але в цих виборах прийме участь, ну, як ми бачимо, як ми там спілкуємося з друзями, прийме участь і неактивна молодь, що ну, дуже класно і це правильно. Чи є серед ваших знайомих ті, хто збираються не йти на вибори і, можливо, чому? Так, є в мене знайомий в Польщі, вчора з ним спілкувались по скайпу, він каже, що це дуже потрібно довго морочитись, і він не піде на вибори. В Польщі, да? У нас, кстати, так. Буде скайп з Польщі, чуть попозже, ми теж узнаємо об этом. Ну, я скажу про себе, як би я, наверное, останніх три голосування, три виборів, то я голосував проти всіх, либо ставив смайлик, ну, один раз я навіть писав Барт Сімпсон. Я как бы осознанно портил бюллетень до речі, и знал, что это нормально. До речі, про те, як портити бюллетені, у нас є фотографії. Делает ли в Хмельницком еще кто-то такие вещи? Вот мне вот интересно. Вот видишь, Чак Норрис, вот, например. А чому бы не проголосовать за Чака Норриса? Да, просто в то время он был очень актуален. Есть ли у нас такие люди, которые осознанно... О, як це мило. Зарисуй. Отак. Есть ли у нас вот такие люди? Звичайно, є якийсь відсоток людей, які просто там приходять на вибори і щоб, ну, вони не знають, за кого голосувати, вони там по приколу там малюють смайлики, там признання в коханні. Ну, это как бы тоже... выражает активную позицию, да? То есть, грубо говоря, либо против всех, но они тем не менее, они же пришли на выборы. Так, звичайно, якщо людина прийшла на вибори, значить, ну, вона є громадянином, вона відчуває те, що вона має якийсь там, ну, зробити свій громадський обов'язок. А що говорить, ну, вообще, молодежь, за кого они будут голосовать? То есть, можно не говорить фамилию, можно показать вот на кого-то из этих ребят. Ну, дивлячись, так як до нас приїжджали кандидати, дивлячись, скільки в кого було молоді, то я думаю, що Человек вилы. Да, человек вилы. Найсексуальнейший. Актуальный для молоди. Ну, потому что, ну, грубо говоря, он фрик, да, как бы считается. То так, есть, ну, опять же таки про себя говорю, я не сильно поддерживаю всех этих кандидатов, но человек вилы, он хотя бы смешной, и с него можно поржать. Смешный так, президент, чому бы не, так, тісно. А як ти вважаєш, чи доцільно голосувати по приколу? По приколу? Ну, ось так, як завели. Ну, взагалі-то недоцільно. Але хай людина хоча б так себе виховує. Можливо, з часом людина вже буде голосувати свідомо і так далі, але хоч людина приходить на дільницю, хоч вона знає, що потрібно раз на кілька років прийти, там, витратити 15 хвилин свого життя на... 15 хвилин. Я пам'ятаю, скільки виборів я пам'ятаю. Ще з дитинства завжди були черги величезні. Чомусь я це пам'ятаю з виборів. А ти ще в дитинстві ходила голосувати? Я з мамою ходила. А, так, у нас есть скайп-связь, я смотрю, и, возможно, это с Крыма скайп. У нас когда-то должен был так появиться. Доброе утро! Доброго раночку! Доброе утро! Доброе утро! Вы из Крыма? Нет, сам я из Крыма, сам из Тернополя. Доброе утро, Тернополь! Нам очень приятно, что Тернополь смотрит нас. У вас либо комментарий, либо вопрос, либо просто хотите с нами поучаствовать в эфире. В принципі, цікаво поспілкуватися, дуже цікава тема. В принципі, хотів би, щоб ви в студії поговорили про таку тему, як голосування в Криму, тому що я думаю, що це дуже актуально зараз. В офіційному Криму зараз, ви знаєте, які ситуації відбуваються, хоча зрештою, в принципі, заступник керівника Служби розпорядника Державного реєстру виборців України сказав, що 6 тисяч кримчан, приблизно більше, таки хочуть проголосувати на цих виборах. А вони збираються голосувати на материку, наскільки мені відомо? А виборців мало би бути 1 800 000? Так, звичайно, тому просто мені цікава ваша думка і, в принципі, хотів би, щоб ви цю тему трошки більше розвинули, як ці вибори будуть проходити, в принципі, як ви думаєте? Добре, дякуємо вам. А на це запитання ми дамо відповідь буквально через кілька хвилин. Да. Дякую. Так і, до речі, да, про Крим, знову все-таки. Доброго ранку. Да, ну, і дійсно до теми Криму. Як ти вважаєш, чи правильно ці люди, які зараз в Криму знаходяться, всього 6 тисяч збираються голосувати? Чи це є правильним, чи це є громадянська позиція правильна, чи можливо краще було б якісь організувати все-таки вибори в самому Криму? Ну, це складно організувати вибори в Криму, оскільки там дуже багато правових колізій в самому оформленні, так би мовити, процесу.
Тому зручніше, якось більш безпечніше буде людям голосувати на материковій частині. А чи правильно, що ж тільки 6 тисяч, якщо у людей є чітка громадянська позиція, якщо люди побачили, ну вони вже побачили, що таке Росія чи починають бачити, то вони мають себе проявити, проявити на виборах хоча б, якщо вони себе не проявили. Ну а як ти думаєш, взагалі проявлять себе люди на виборах, от кримчані? Не, кримчани. Пойдуть голосувати? 6 тисяч людей з майже 2 мільйонів – це дуже мало. Ну хоча б 6 тисяч. Це дуже мало, але там ще потрібно відрахувати відсоток росіян корінних, оскільки Крим, ну треба говорити правду, що там багато росіян живе. Ось, а я думаю, що 6 тисяч при нинішній ситуації – це нормально. Ну, хоча б так. Хоча а я, знаєте, що я думаю, те, що так мало виборців, пов'язано з тим, що дуже тяжко їхати на материк, це все гроші, це все дуже складно. Але зараз ми про це вже не будемо говорити. Після новин ми з вами поспілкуємося ще з Польщею. У нас має бути скайп-зв'язок. Да, Олег, пока тебе большое спасибо. Да. Друзья, опять мы хотим прерваться на несколько минут на нашу информационную службу, которая уже готовится к нам зайти сейчас в студию. Поговорим обязательно про самое интересное, про самое умное, что случилось на это время. Друзья, как мы и обещали, у нас по скайп-связи Польша, польские студентки, которые неизвестно, как будут голосовать в Польше за нашего президента в 2014 году. Доброе утро, Польша! Доброго раночку! Добрий ранок, мене рано. У мене до вас є одне запитання. Як зараз готуються до виборів українці у Польщі? Готуються активно. Потрібно було реєструватись на повну реєстрацію, закінчилася 2 тижні тому. Голосування відбудеться при консульствах України в Польщі. Щоб зареєструватись, потрібно було, не знаю, там паспорт, закордонний паспорт, фотографія і якісь... Треба було скласти внесок про те, що ти знаходишся в Польщі і треба і хочеш голосувати в Польщі. Судя по тому, як ви знаєте інформацію, то ви цього не робили. Ми, на жаль, не встигли, але багато з наших, в тому числі хмельничани, будуть голосувати. Дівчата, якби ви голосували, за кого б ви проголосували, але тільки давайте без прізвища, натяками. За кого б ви проголосували? Натяками? Так, ну там за Вили, за Зеленку, я не знаю там, за що? Ну, точно не за Вили і не за Зеленку. У нас ще є варіант коса, шоколадний заєць, тюбітейка. І пес. Ви, походу, не знаєте, так, да, хто у нас кандидати? У нас тут дуже тяжко, так агітації такої прямої немає, так що все дізнаємось тільки з соціальних мереж, від батьків, від друзів. Але тут трошки за цим не так активно слідкуємо, скажімо так. Тобто ви голосувати не будете? Ну, зараз ні, але маємо надію, що на другий тур виборів хто зареєструється. А там вже буде легше вибирати. Ви знаєте, у нас є в соцсетях опрос, ви можете от там проголосувати за кого. Ось це для нас. Добре, дякуємо, Польща, дякуємо, що прокинулися разом з нами. Ми з вами прощаємося. Гарного вам дня. До побачення і доброго ранку. Доброго ранку, па-па. Ось такі справи, бачиш, в Польщі є українці, які хотіли проголосувати, але не встигли. Ну, тим не менше, наше українське государство дає можливість проголосувати в Польщі, навіть, наверняка, в інших країнах, може бути, і в Штатах. І... Я тільки не знаю, що відбувається в Росії з українським голосуванням тепер. Об этом ніхто не знає. Если так разобраться, то не столь важно, за кого ви будете вообще голосувати. Головне, щоб ви прийшли і проголосували. Скажімо так, проявили свою громадянську позицію. Поэтому, друзья, прийдіть, голосуйте і увидимся с вами буквально... на виборчій дільниці. Да.